Вітаю вас на першому форумі мігрантів Європи, який ми, як Українська греко-католицька церква, організовуємо вперше. Я приїхала для того, щоб ми зрозуміли потреби і можливості одне одного. І знайшли найкраще рішення. Я хочу вам запропонувати одну тезу для дискусій і роздумів, яку я вчора запропонував патріарху Лісабону. Теза, вона, може, давня як світ, але має сьогодні для нас, зокрема, українців, греко-католиків, нове значення. Це теза душпастирської опіки над нашими вірними. І полягає вона в кількох словах. Інтеграція, але не асиміляція. Форум відбувається тут у Фатимі разом із конференцією єпископів східних католицьких церков Європи. Ми паралельно, тут є дві такі зустрічі. І я би сказав, це є образ дуже гарної співпраці, симфонії, бо владики роздумують над, обговорюють тему еміграції і різних проблем, які з тим зв'язані, особливо питання душпастирських проблем. А натомість тут на форумі обговорюють ці самі проблеми люди, які ними живуть. Я думаю, що форум нам вдався. Чому? Тому що ми анонсували і запрошували приблизно 100 делегатів, але нас було аж 126. Тобто є зацікавлення в діалозі. Якщо є діалог, буде єдність. І це для нас, українців, дуже важливо. Бути єдиними не тільки Португалії, Іспанії, Італії, Греції, але бути єдиними в Європі. Тоді можемо чогось досягти.